Молитва за мир в Україні. Святий Архангеле Михаїле та ангельське військо, прошу вас, випросіть Україні мир. Нехай у нашій країні запанує злагода і спокій. Нехай усі жителі цієї землі почуваються безпечно. Я ввіряю вашій опіці всіх захисників нашої батьківщини, нашої парафії та всіх українців, щоб їхні серця сповнилися миром і любов'ю замість ненависті та прагнення помсти. Я прошу за тих наших братів і сестер, що були покалічені, зазнали насильства, втратили своїх близьких. Нехай Господь обдарує їх надією і зцілить зранені серця. Нехай Україна стане благословенним місцем, де люди житимуть у мирі і поважатимуть одне одного. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду, вогню і війни врятуй нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті. Вбережи нас, Господи, ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Акт посвячення нашої батьківщини Пресвятому серцю Господа Ісуса. Наймиліший Ісусе, наш Божественний Відкупителю, наповнені покорою, схиляємося перед Твоєю величчю, як Твої діти, щоби вшанувати Твоє найсвятіше серце. Ти помер на хресті з любові до нас, щоби заспокоїти кожну душу, котра вірить в Тебе, довіряє Тобі і любить Тебе. В цю годину особливої благодаті посвячуємо себе, всіх вірних нашої парафії, всіх глядачів телебачення віковічного слова і нашу улюблену вітчизну. Ми визнаємо перед небом та землею, що потребуємо Твого панування. Визнаємо, що лише Ти, цар царів, маєш святе і вічне право до нас. Визнаємо це за всіх, хто знає про Тебе, але з різних причин не хоче жити Твоїм словом і служити Тобі. Визнаємо, що лише Ти даєш спокій і мир нашій зраненій державі. Всемогутній Боже, не дивися на наші слабкість і ницість, але в ім'я своєї любові милостиво прийди до нас, повний благодаті й правди, щоби володіти нами, прославляючими Тебе. Нехай прийде до нас солодке і благословенне царство Твоє. Хвилини, коли наша країна переживає трудні та болісні ситуації,
Волаємо, як колись учні, що потрапили в бурю на морі. Господи, рятуй, гинемо. І як колись ти заспокоїв бурю, лише простягнувши руку, так і тепер віддали від нас небезпеку, що постійно загрожує нам. Ми покірно визнаємо, що ранимо тебе своєю невдячністю, егоїзмом, гординою, гріхами і легковажним стосунком до твоїх слів. Але зглянься на заслуги наших святих покровителів, на кров, що її пролили за віру наші брати. За заступництвом твоєї матері, Пресвятої Діви Марії, просимо тебе, даруй повернення нашого храму, щоби якнайшвидше документи для нашої парафії Святого Миколая у постійне користування цією святинею були нам надані. Даруй нам відпущення гріхів. Переміни наші серця на взір Твого Божого серця. Переміни нас силою Твоєї всемогутньої благодаті. Зроби нас ревними і палкими, а не літніми і недбалими. Зроби нас мужніми, а не малодушними. Зроби, щоб ми завжди тривали на Твоїй службі і ніколи не залишали Тебе. Нехай урядовці правлять в Твоє ім'я не для свого добра, а для людського блага. Нехай наш державний закон буде наслідуванням Твого закону. Нехай наше військо стереже кордони вітчизни під Твоїм знаменням і перемагає. Нехай наше знання походить від Твого світла і публічно свідчить про Тебе. Нехай все наше життя, і родинне, і суспільне, буде наповнене Твоїм духом і укріплює нас у Тобі. Відверни від нас усе, що противиться Твоїй правді і благодаті. Відкрий очі сліпим, вилікуй серця хворих, відмий те, що потребує очищення. Бережи нас від ворогів і від наших слабостей. Нехай кожний пізнає Твою благодать, бо ми Твої і хочемо Тобі належати. Божественне серце Ісуса, сьогодні вірюємо Тобі весь наш народ в повне володіння. Віддаємо Тобі і посвячуємо наше місто, столицю України, всі наші міста і села, наші права і звичаї, нашу працю і труд, наші потреби і надії. Довіряємо Тобі. І в ім'я цього довір'я прославляємо Тебе. Нехай голос нашого прославлення пливе через всю землю і прозвучить відлунням в людських серцях. Слава Тобі, Царю віків і Господарю нашої батьківщини! Тобі міць і царство! Нам же дай служити Тобі! Нашу службу благослови Твоїм спасінням і небесним спадком! Через Христа, Господа нашого!